Друзі, привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми з вами разом швиденько напечемо ось таких дуже простих пухких кексів на звичайному молоці. Тісто для таких кексів замішується буквально за декілька хвилин, тому відразу можна ставити духовку на розігрів до температури 180 градусів. Два яйця у мене в мисочці, сюди додаю пакетик ванільного цукру і чверть чайної ложки солі, і сюди ж додаю 200 грамів згущеного молока. За допомогою міксера все буду збивати до пишності. Загалом я збивала десь 2-3 хвилинки ось до такого стану. Тепер сюди додаю шматочок охолодженого розтопленого вершкового масла. І злегка все знову зіб'ю до однорідності. Залишилось додати сухі інгредієнти. Тут у мене просіяне борошно із розпушувачем. Поступово додаю по декілька столових ложок. І все знову ж таки за допомогою міксера буду перемішувати. І тісто готове. Ось таке воно виходить по консистенції, як густа сметана. І я ось підготувала кондитерський пакетик. Для зручності тісто буду перекладати у нього. Для випічки я взяла ось таку силіконову форму, і я її нічим не змащую. У кондитерського пакетика я зрізала кінчик і наповнюю тістом форми, причому не повністю, а десь приблизно на 2/3 об'єму. Заповнила форми тістом, і, до речі, все в мене не влізло, я ще ось одненько ось таку взяла, і тепер буду відправляти у духовку 180 градусів. Випікатимуться такі кекси орієнтовно десь 25-30 хвилин. Такі в результаті кекси у мене вийшли в моїй духовці. Вони випікалися рівно 25 хвилин. У мене вони вже повністю охолонули, і я їх зовсім трішки хочу посипати ще цукровою пудрою. Тепер моя випічка уже повністю готова. Ось такі кекси виходять на розрізі. Все дуже швидко, просто, смачно, тому можна ставити чайник і насолоджуватися. Сьогодні у мене все. Я всім дякую за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, всім миру, злагоди і до зустрічі в наступних відео.